Пітер та Вічі, вчитель математики та фізики, а також член ордену францисканців. Він викладає у середній школі у віддаленій частині Кенії. У країні нестача педагогів, тому класи тут чисельні – 70-80 школярів. Понад 90% його учнів з бідних родин. Тому майже всю свою заробітну плату він витрачає на підручники та одяг для дітей. У школі є лише один комп'ютер і поганий інтернет-зв'язок. Проте учні беруть участь у міжнародних змаганнях. А нещодавно Пітер став мільйонером. Табічі визнали найкращим вчителем у світі. Його обрали переможцем серед 10 тисяч кандидатів зі 179 країн. Журі оцінило, що завдяки Пітеру у місцевій школі стало вдвічі більше учнів. Викладання – мистецтво віддавати.